Впродовж останніх двох тижнів усі політичні сили, що прагнуть взяти участь у місцевих виборах 25 жовтня, провели свої конференції. На цих зібраннях презентували передвиборчі програми, затверджували команди, з якими прагнуть перемогти у виборчому процесі. Слід зазначити, не всі політичні сили висували кандидатів на посаду Смілянського міського голови. Також зібрання відбувалися з різною мірою публічності. Найбільшу частину конференцій засоби масової інформації партії забажали не запрошувати. Тож про їх проведення лише прозвітувались фотосвітлинами у соціальних мережах або на офіційних Партійних сайтах. Наразі політичні партії та кандидати на посаду Смілянського міського голови проходять процес реєстрації у територіальній виборчій комісії. 24 вересня останній день здачі документів на реєстрацію кандидатів в ТВК. Подання члени територіальної комісії прийматимуть до півночі. Станом на 11.30, 24 вересня, в Смілянській міській ТВК зареєстрували подання кандидата на міського голову 10 осіб, з них четверо йдуть шляхом самовисування. Подання в міську раду принесли 9 партій. Найближчим часом шляхом жеребкування буде визначено номери, під якими зареєстровані кандидати та партії будуть у виборчих бюлетенях. Загалом у Смілі на виборах до місцевих рад працюватимуть 36 дільниць, з них 33 звичайні та 3 спеціальні у лікарняних закладах.